там глаз и дождь. Тучка заплакала, глядя на меня дождик по голове. Но глаза бывают черные, и синими, и белыми. Ты видел? Да. Нет, не видел. Не видел в космосе. А скажи, пожалуйста, вы вернетесь в дом? Нет, не вернусь. А командир солдат стреляет военный по гладам. А глады только разбивают. А папа и мама и мы плясались всем мы в машине. Ой, девочки, годно. И стрельба была. А я спрятался прямо за дедушкой. Спрятался, думал, что ракета летит. Как бахнет ракета. Ракета покатится, как бревно, и в воду. Ты боишься? Да. Я не хочу быть пальцем. Потому что это они все подряд уже сидят. Я сейчас маленький, а что у вас? Здравствуйте. Вам 30-я школа передала рисунки. Дети, да, это была выставка на 14 жутня на День захисника. И эти рисунки были в библиотеке. А теперь они обновляют выставку. Да. И эти рисунки моя дочь попросила для того, чтобы подарить солдатам эти рисунки с Краматорска, они туда попадают. Вы же встречаетесь? Чудово, да. У нас ми відвозимо малюнки на блокпости до хлопців, і вони дуже-дуже допомагають психологічно нашим хлопцям. Ну, тут навіть іменно дітей є, які рисували. Було б чудово, як телефони їхні якось, щоб ми зв'язалися. Зараз. Ну, якщо буде дуже потрібно, я тоді узнаю. У нас, дивіться, приносять нам малюнки наші переселенці, і ми міняємо їх 10 патріотичних малюнків міняємо на іграшки. О, це зовсім маленькі дітки рисують. Так, це наші переселенці малюють, так. Оце, бачите, у нас нещодавно одних навіть одружилися мама з тата. Оце от малюнки хлопчика. У нього бабуся навіть була у полоні. Вони ніде не дають інтерв'ю, не знімаються, але хлопчик постійно нам приносить малюнки. Ти боїшся? Так. Да. Ми не боїмося. Женя, не знаешь, было лучше. Сидит Чинься, 16 років. Мы ей допомагаем уже 8 месяцев. Мы тоже хотим поделочки будем делать, там что-нибудь. Я тогда вам принесу, и вы посмотрите, что-то отберете. Хорошо. И вечером звонила. Хозяин подтверждает, что вы проживаете. Да, для меня даже не субсидия, а как договор аренды. Это мне нужно к нотариусу, или может быть она может это оформить. Мы с мужем и ребенком из города Горловки приехали. И живем здесь уже год. Помогают мне волонтеры. Одежду приходим, смотрим, продукты иногда дают. Давали одеяло нам, 3 штуки. Рушнички, можливо, якісь оберіжки, можливо, там якісь символи. Там. Так, так, невеличкі, можливо, якісь мініатюри дитячими ручками, щоб вишиті були. І потім у Словаччині їх будуть виставляти на продаж, і кошти ці будуть йти на лікування. Ну, ми вже, в принципі, наверное, і не дуже хочемо повертатися, ми вже тут привикли. Вот. Там у нас все равно жити вже негде, как бы. А здесь вроде бы и работу нашли, и все. Пока не собираемся возвращаться. А он будет работать здесь? Да, я. Життя йде, і все без коректур. Ніколи не знаєш, де зупинишся, де почнеться твоя нова сходинка. Так і на сьогоднішній день я опинилася переселенкою. Я, Оксана Муравльова, приїхала зі Синуватої Донецької області. Ще 3 роки тому я думала, що мене не буде на цьому світі.
Але ні, життя повернув чудовий професор Ступаченко. А рік тому мене звільнили від моєї хати, звільнили від моєї роботи, звільнили від мого звичного життя. Приїхали до Краматорська, і все почалося з нуля. Почалося життя по-новому. Місяць думали, де, що, як. Але у вересні чоловік привів мене до виконкому і сказав, ми будемо волонтерами. Таким чином, ви з ним знайомі вже, ви його, можливо, влітку бачили на доті. Це моя половинка. Оце німецький дот, який залишився на згадку з Другої світової війни. Кажуть, що декілька років тому його відремонтували за огромні народні гроші. Ну, але то таке. А ось там, у тому боці, за якихось 45-50 кілометрів від нас йде війна. І ось він мене привів, сказав, будемо волонтерами, будемо допомагати іншим переселенцям. Ми працюємо на СОС Краматорську. Звичайно, що спочатку це була просто гуманітарна допомога. Людей вивозили, координували, куди поїхати, куди піти, що зробити. Намагалися нагодувати, обігріти, шукали допомогу. Але з часом зрозуміли, тільки нагодувати цього мало. Треба якимось чином перевиховати. Треба якимось чином довести, що саме Україна – це рідний дім, який треба захищати. Треба постійно виховувати наших справжніх патріотів. І ось тоді ми почали шукати вже проекти соціального плану. Олексій з грудня вже працює з Українською миротворчою школою. Спочатку навчався, а згодом вже стає повноцінним членом цієї миротворчої школи і Майдан моніторингу. Я свою чергу теж, коли побачила школу соціальних посередників, знову ж таки прийшла до Української миротворчої школи. Ми хочемо якимось чином наших переселенців соціально адаптувати, щоб вони не відчували себе просто викинутими людьми. Ми хочемо з ними спілкуватися. Наприклад, по суботах і неділях зараз ми вишиваємо. Що це означає? Це не просто взяв гулку, тканину і вишив. Ні, це спілкування. Ми спілкуємося, що відбулося за тиждень, розказуємо один одному, я маю на увазі з переселенцями. Ми дізнаємося, які проблеми у дітей у школі. Далі у нас є ще такий момент цікавий. Оці рушники, які ми вишиваємо, ми передаємо на блокпости до військовим. І що цікаве, що хлопці, коли отримують рушничок з вишивкою, вони його не беруть витирати руки, а вони його ховають під китель, вони його кладуть до серця. І ми відчули відразу, що так, нам це треба. Я приїхала з Донецька в тому году в августі. Ми прожили вже тут більше року. Перше впечатлення, пам'ятаю, як зараз, як ми тільки в'їжджали в Краматорськ. Воєнний вертольот пролетів, воєнні машини по краям і везде українські флаги. Українська мова, українські солдати. Я пам'ятаю цей день до сих пор, от як зараз пам'ятаю. Посмотрели ми, коли в'їхали, на всю цю українську різнокольоровість, на цей настрой, повесили себе на сумку. І мені одразу в перший же день пожилий чоловік, ну, пенсійного віку, сказав, що тут ходити так не прийнято. Я йому сказала, будете ходити. І от спустя рік я вам точно можу сказати, що багато ходять і не бояться вже цього. І браслетами, і з тризубцями на майках, і на сумках, і в цих віночках, вишиванках. Ну, це класно. Це дуже радує, причому людей, які раніше до цього відносились ніяк. І флаг їм був як флаг, і вишиванки були як вишиванки, а тепер це наше. І ми кожен собі купили по вишиванки, і одягаємо їх і не тільки на праздники, і в будні. Я всім хочу цього пожелати, щоб вони почували, що ми – це Україна.
Ребенок у меня просто счастлив от этого, что каждый день видит он военных, что здесь безопасно, что в школе, в садике нету никаких воспоминаний о прошлом, что он никуда его не тянет, ему все нравится. Во-первых, в школе у детей нет разделения. Приезжие, местные, переселенец, нету этого всего абсолютно. Помогают друг другу, чем кто может. Булками, пирожками, ручками, тетрадками, всем помогают и не обращают внимания, откуда ребенок приехал. Что ты приехал с Донецка или ты приехал с Горловки? Просто у нас новый мальчик или у нас новая девочка. Они друг другу просто помогают. Хочешь пирожок? На. Хочешь, на тебе ручку? Или у тебя нет тетради, у них нет этого различия. И у взрослых не должно быть такого различия. Я хочу, чтобы и взрослые обратили на это внимание и не тянулись разделять людей на приезжих, на русскоговорящих, украинскоговорящих. Это не надо делать. Нужно смотреть на детей и учиться. Жить все вместе и на эти мелочи не обращать внимания. Все должны быть одна большая, дружная украинская семья. Я и шла з палочкою, не знаю, звідки йшла, але на зустріч йде дуже симпатична дівчина з дівчинкою. От, ми привіталися, так. І давайте познайомимося, каже. Я бачу, що вам важко ходити, і що, з ким ви живете. Я кажу, живу сама. Бо я сама була переселенкою. Я теж, як почалася війна, я їздила в Хмельницький. Я там в Хмельницькому була. І там мене приймали дуже, дуже гарно. Тому я відношуся дуже хорошо. Це ж українські люди. І якщо вони не можуть змиритися з тим, що там робиться, з тим, як скажемо так, безпреділом, то вони їдуть на там, де українська, там, я так розумію, що вони приїхали сюди чого? Бо вони люблять Україну і вони хочуть, щоб була українська земля, була Україна і їх батьківщина. Як нам знайти от цю ниточку, щоб от нам помиритися? Ну, щось ж должно бути, об'єднати нас, должно щось. Не просто от нас поссорили. Многие там сидять і бояться, коли їм протягнуть цю руку помощи. Ну, думаю, что мы должны сделать первый шаг, не кто-то другой. Вот это миротворчество должно быть не от другой страны, а от нас самих. Тех, кто переехал, тех, кто тут живут, тем людям, которые там остались. Крім співчуття і гіркоти від того, що таке получилося, в мене більше других почуттів мене немає. І я... Мені так радісно мені було, коли на цьому вечорі прапори українські, слава Україні кричать, і всі героям слава відповідають. Тобто я бачу, що люди люблять свою країну і хочуть, щоб тут мир був, добро і благополуччя. І нас багато. І нас багато. Так, нас багато. І нас багато. Зал був повний. І всі плескали, і всі були такі піднесені оцими піснями і цим настроєм, які навіть ці артисти сказали, що ми об'їздили вже 5 міст, і нас ніде так не приймали, як в Краматорську. Так приймали їх тут. А для меня вдвойне приятно. В том году, когда я приехала, здесь мне говорили, что с украинским флагом ходить не принято. И что здесь люди поддерживают отношения такие сами по себе. А спустя год, когда я посещаю уже мероприятия все, привожу туда людей, чтобы тоже убедиться, что происходит. Большая разница. И для меня огромный просто плюс, что за год вот я вижу результаты, реально вижу результаты. Люди хотят жить в Украине, ходить с украинскими флагами, поддерживать и украинскую мову, вышиванки. В Краматорске не было раньше этого. Невозможно было найти ни вышиванки, ни украинского флага. Это в том году. Мы ездили в Харьков, чтобы купить украинский флаг и повесить на машину. Сейчас можно выйти и спросить, тебе скажут, где купить, и... либо подарят. Это очень приятно. Я хочу это в Донецк привезти просто. Вот это все взять и привезти в Донецк. Пусть не в этом году, но хотя бы в следующем. Да, мы будем там то же самое делать, что и здесь. Учить украинскую мову, посещать украинских людей, которые там остались и ждут.
просто ждут. По именам точно никого не назову, даже спустя полгода. Они все что-то делали, все куда-то бежали. Им надо было просто в эту струю попасть, внедриться. И уже, наверное, спустя месяцев 7 я только узнала, кого как зовут. Там же я познакомилась с Оксаной, уже ближе. Уже начали с ней ближе работать в направлении тем, которые она мне преподнесла. Дети, военные, переселенцы, местные. Каждый выбрал то, что кому нравится. И сейчас мы с ней уже больше года работаем. Я думаю, у нас направление одно. Мы занимаемся сейчас и детьми, и вышивка украинской мовы, так как она преподаватель. Я стараюсь подтянуть свою речь. Можна я не про себе, а краще прочитаю поезію своєї доньки. Київ у вогні. Тисячі людей. Молитви до Бога неспинні. Тисячі людей. Тисячі ідей. А мрія одна з того часу й донині. І небо все плаче, і в матері 3 дні не всихають сльози. Не буде вона сина зустрічати. Він помер на січневім морозі. Ми – це Україна. Це не просто вишиванки, флаги, герби. Ми повинні почувствувати, що тут наша родина, не где-то там далеко. Іменно тут. Поймав каландас. Каландос не рисует, надо чить каландос. Я рисую машину, так, вот, человек повязал озеро. А вот здесь у нас водопад. Водопад смоет эту грязь. Задумываясь, как я буду ехать домой и с ними со всеми прощаться. Я не представляю этого. Это просто вот, большая семья, огромная семья. Почти на первом месте, можно сказать, чем моя. Потому что она сейчас у меня не полная, а здесь она просто полная. Семья отличная. Момент прощания будет катастрофой. Я не знаю, как это будет.